Прохолодним росистим ранком прокидається велика ріка. Поволі рухає свої води Сейм. Широко розливається срібним дзеркалом поміж крутих берегів. Зміїться на захід велетенськими звивинами, лишаючи по собі кільця стариць. Ховає у темних глибинах сонце, на переливчастих боках стрімких риб. Сейм пам'ятає події, описані у слові о полку Ігоревім. Береже спадщину усіма забутих часів. Вабить мандрівників спокійною величчю та роздольним простором. Проводить шляхом, яким 1000 років тому ходили на схід давньоруські човни. Ріка Сейм бере початок на південно-західних схилах середньоросійської височини. Її протяжність становить 748 кілометрів. Третя частина від загальної довжини припадає на територію України. Сейм перетинає російсько-український кордон поблизу села Бояро-Лежачі, несе води повз стародавній Путивль та козацьку столицю Батурин на захід, у Десну. Походження назви ріки достеменно невідомо. За однією з версій, назва пов'язується із кількістю притоків. Існують теорії про дослов'янське походження Сейму. Індоіранський корінь у назві може означати «темний». Прозорі води Сейму дійсно виглядають темними у своїй глибині. У пам'ятці давньоруської літератури «Повчання дітям» Володимира Мономаха, датованій 12 століттям, згадуються семичі. Можливо, із цим племенем пов'язане ім'я річки. За іншою версією, у назві простежується польський вплив. Зокрема, однокореневе слово існує у польській мові. Багата історія регіону не дозволяє дати однозначну відповідь стосовно назви Сейм, переплітаючи образи минулого, як саме життя ріки, складне та багатогранне. У подорожі ми спробуємо відкрити для себе Сейм, познайомитися із рікою як живою істотою, відірватися від буденності, залишитися наодинці з природою та самими собою. Попереду сплав землями давніх сіверян, одним із важливих водних шляхів Русі. Разом із водами Сейму ми рушимо до Десни, сподіваючись вловити кожен момент, зафіксувати усяку яскраву подію, яку подарує ріка. Недалеко від державного кордону залізнична станція Ворожба зустрічає водних туристів. Входження та вихід з походу – окремий виклик для любителів байдаркових сплавів. Припаси і спорядження, розраховані на тривалу подорож, необхідно доставити до води. На групу чекає фургон. Ми завантажуємо речі, попереду недовга поїздка. За 7 кілометрів від залізничної станції, там де ріка Вир впадає у Сейм, надвечір збирається табір. Наступного дня розпочнеться похід. Свою присутність виказують перші представники місцевої фауни. Із сутінками поблизу наметів з'являються невеликі жабки з чарівними очима. Часничниці звичайні або землянки звичайні щойно полишили підземні схованки та вийшли на нічне полювання. Ще вдосвіта амфібії знову зариються у ґрунт.
Новий день починається із збору байдарок. Більшість човнів у групі – 2-3-місні таймені. Перевірені часом каркасні байдарки змінили хіба що брезентові оболонки на поліхлорвінілові. Вік видають зношені з'єднання каркаса. Такі човни з часом все складніше збирати. Надувні байдарки набули популярності через свою легкість, компактність та простоту у використанні. Але вони поступаються каркасним у швидкості та курсовій стійкості. Сьогодні можна відшукати байдарки різних конструкцій, але загальні риси човнів лишаються незмінними вже тисячі років, беручи початок від традиційних морських суден північних народів – чукчів, ескімосів та американських індіанців. З висоти пташиного польоту на обрії видніються прикордонні селища – Бояролежачі та Рижівка. Між ними зміїться Сейм. В 10 кілометрах нижче за течією завантажені байдарки випробовують свій хід, приміряючись до ріки. Руки гребців звикають до весел. Сейм зустрічає широким вільним простором. Відстань від берега до берега в середньому становить від 40 до 60 метрів. Русло утворює великі меандри. Найбільші звивини могли б умістити невелике селище. Пірнувши на середині Сейму, плавець майже скрізь відмірить більше 2 своїх зростів, або близько 4 метрів, перш ніж сягне дна. На стрімких поворотах, там де течія врізається в береги, глибина може перевищувати 15 метрів. Сейм – одна з найпрозоріших українських річок. Тут нерідко можна побачити плавців у гідрокостюмах, що займаються підводним полюванням. У прибережних лататтях мисливці шукають щук та коропів. Глибше зустрічаються судаки. У темних вирвах ховаються соми. Веслування Сеймом налаштовує на спокій та безтурботність. Ріка прийдеться до душі любителям сімейного відпочинку. На Сеймі немає складних для проходження ділянок та важких обносів. Мало не на кожному повороті можна знайти зручний піщаний пляж. Тому в теплу пору на берегах Сейму буває людно. Група робить коротку зупинку, щоб розбавити спеку літнього дня прохолодою ріки. На початку подорожі буває складно дотримувати запланованого ритму. Можливо, неквапність Сейму навіває спокій. Полуднева млість огортає природу. Серед заростів, у порожнині стовбура, прилаштувалась здрімнути пухнаста тваринка. Нориця руда або нориця лісова доводиться родичем хом'яку. В Україні ареал проживання гризуна простягається з півночі до степової зони на півдні. Норицю, що підкріпилась лісовим насінням та ягодами, хилить у сон. Тварини чергують часи активності із відпочинком. Вилазки за кормом, яких буває від 3 до 9 на добу, залежно від пори року, змінюються сном у природних схованках.
Прибережні пасовища повняться заростями рослини із високими жорсткими стеблами, серцеподібним листям та шипастими чіпкими плодами. Нетреба звичайна, у народі зобник або туриця, небажаний для землеробів і отруйний бур'ян. Водночас має неабиякі лікувальні властивості, здавна відомі у народній медицині. На основі зобника готуються ліки від найрізноманітніших недуг, пов'язаних із порушенням обміну речовин, нестачею йоду та ураженнями шкіри. Через отруйність рослини її застосування потребує знань та обережності. Нетреба особливо рясна на пасовищах. Травоїдна худоба не спокушається зобником, але споживаючи інші рослини, звільняє для нього життєвий простір. Плоди нетреби чіпляються на шерсть та проростають усюди, де їх розносять стада. Поблизу сіл нерідко можна зустріти зграї домашньої птиці, що збирається на березі або харчується рослинністю у воді. Увагу привертають гуси із агресивною формою дзьоба, гачкуватою, як у хижого птаха. Подібних гусей досі не доводилося бачити в інших регіонах України. Пізніше ми довідалися про тульську бійцівську породу, що була виведена кілька сторіч тому спеціально для розважальних поєдинків. Сьогодні, окрім оригінальної зовнішності, гуси тульської породи цікаві птахівникам своєю міцністю та невибагливістю до умов утримання. Сутінки наздогнали байдарки навпроти села Піски. Настала пора влаштовувати табір. Перший перехід видався коротшим, ніж планувалося. Так буває на початку подорожі. Люди і ріка ніби призвичаються один до одного. Плин води, хід часу та весел ще шукають спільний ритм. Із сходом сонця все розпочинає рух. Поряд із табором мешканці села Піски беруться до роботи. Стихлий уночі вітерець знову перебирає трави. Тут також вирує діяльність. Бджоли літають з квітки на квітку, збираючи нектар. Кожного дня комахи здійснюють близько десятка вилітів, долаючи за життя тисячі кілометрів. Родичі бджіл мурахи знайшли легший спосіб добувати солодку їжу. Для цього вони використовують симбіотичний союз із попелицями або тлями. Маленькі паразити тонкими хоботками проколюють покриви рослин та смокчуть поживні соки. Продукти життєдіяльності попелиць виділяються краплинками сиропу. Солодку рідину ще називають падь або медвяна роса. Вона й справді липкою росою падає долу. Ласі до солодощів мурахи лоскочуть попелиць вусиками, стимулюючи виділення паді, та підхоплюють краплинки жвалами. Подібно дбайливим господарям, мурахи охороняють, переміщують та доять своє стадо, а з приходом холодів дають попелицям прихисток у своєму мурашнику. Ритмічний хід весел знову просуває байдарки вперед. Плин Сейму, спокійний та величавий, здається непомірно повільнішим за шалений біг часу. Можливо, лише вчора ріка зустрічала людей, що не знали металів. А сьогодні дюралеві лопаті весел
турбують сріблясте дзеркало води. Щось ловиться? Високий урвистий пагорб здіймається над рікою в селі Ігорівка. Неподалік села були знайдені скіфські бронзові наконечники 5-3 сторіччя до нашої ери. На вершині пагорба залишки давньослов'янського городища 12-13 сторіччя. Серед місцевих мешканців існує повір'я, що колись тут була вотчина новгород-сіверського князя Ігоря, відомого своїм невдалим походом на половців. І хоч це лише повір'я, археологічні знахідки свідчать про непересічність городища. У добу пізнього середньовіччя Ігорівка стала прикордонним острогом Речі Посполитої. Ще й сьогодні 30-метровий пагорб, химерно прорізаний сеймом, нагадує величаву варту на сторожі минулого. Під берегом, у затінку дерев, несподівана знахідка. Чарівні пурпурові лілії зазвичай можна побачити у дбайливо доглянутому квітнику, але не серед прибережних хащів. Наприкінці дня позаду лишились 25 кілометрів річкового шляху. Байдарки пристали до берега недалеко від мосту, що сполучає села Чумакове та Пересипки. Місце зупинки виявилося популярним. Нерідко відпочивальники означують свою присутність сміттям, тому серед найбільш мальовничих пейзажів височіють гори відходів. Залишивши місце ночівлі, група продовжила подорож. Випростане вдалину русло сейму широко розлилося поміж живописних берегів. Велика вода приваблює чимало любителів пляжного відпочинку та риболовлі. Ріка ніби протікає крізь міський парк у святковий день. Особливого колориту додають плавучі конструкції, схожі на чудні робінзонівські плоти. Не надто ефективні судна мають доволі пишний вигляд. Рука незримого садівника попрацювала над прибережжям. Зелене плетиво валами хвиль захлиснуло кущі. Білою піною квітів розлилося берегом. Наповнило повітря солодким медовим ароматом. Їжакоплідник видкий або ехіноцистис шипуватий – однорічно-трав'яний сталіано з родини гарбузових. Своєю назвою завдячує плодам характерного вигляду. З грецької ехіноцистис можна перекласти як колючий пузир. Рослина вважається декоративною
та використовується для вертикального озеленення. Має тривалий період цвітіння, що припадає на другу половину літа. Марно шукати відомості про їжакоплідник у місцевому травознавстві та фольклорі. Рослина є агресивним вселенцем, походить з Північної Америки і набула поширення в Україні лише у ХХ сторіччі. Відомо, що індіанці використовували ехіноцистис для лікування ревматизму, як знеболююче та любовне зілля. В наших краях бджоли чи не єдині шанувальниці цієї експансивної ліани. Сейм подарував на вечерю щуку. Гостинне місце переконало залишитися тут на наступний день. Я думаю, скоро можна. Так, уже можна брати. Якщо тут буде замовлення. Я поджарив, звичайно, оце. Але може трошки риба впаде. Ну так, ризиковано. Петля ріки загубилася за обрієм, ніби у спробі охопити безкраї луки. Біг тіни рідких хмар відізвався хвилями стрекоту в зеленому морі. Із року в рік повноводний та роздольний Сейм вкриває ці луки водою. Виходить з берегів, щоб розгулятися після зимового заціпеніння. Усе, що не є в річці, рушає на пасовище. Останні гості на бенкеті ризикують залишитись назавжди. Заплавні луки або оболоні рік від року заливаються весняними паводками. Сейм приносить сюди органічні та мінеральні речовини, перетворюючи прибережжя на квітучий осередок живої природи. Бабки із тріскучим шурхотом кружляють серед трав. Здається неймовірним, що ці комахи, більше як на 100 мільйонів років старші за динозаврів, дійшли до наших днів майже без змін. Тонкочеревець жовтий або бабка жовта полює із засідки. Як і мільйони років тому в черевці пульсує серце, штовхаючи прозору кров. Складні фасеткові очі формують панорамну картину світу. Швидкість реакції у 5 разів перевищує людську. Крихітний мозок прораховує траєкторію перехоплення. І ось хижак поглинає здобич. Навіть досконалий мисливець може стати чиїмось обідом. У період вигодовування пташенят пернатим доводиться бути особливо активними. Від успіху на полюванні залежить виживання нащадків. Велика порожнина стовбура – улюблене місце для влаштування гнізда сірої мухоловки. Пара доволі успішно користується шлюбною поведінкою дзюрчавок або повисюхових мух. Луг живе та колихається зеленими хвилями, під легкими дотиками теплого вітру. Незаймана природа здається тут більш людяною, ніж пристосований людиною простір. За 2 години веслування від місця зупинки
русло ріки роздвоюється. Правий рукав веде до стародавнього міста Путивль. Лівий простягається осторонь і об'єднується з правим далеко за Путивлем. Група рушає праворуч, щоб за годину розміреного ходу опинитись на південній околиці міста, під стінами Мовчанського жіночого монастиря. Першими, кого зустріли на березі, стали художники. На їхніх палітрах яскраві фарби, на полотнах упіймане літо. Випадкова зустріч або частина тихої розповіді, яку чує мандрівник від місць, що відвідує, та самого шляху. Високі пагорби, де розкинувся Путивль, обживалися з давніх часів. Слов'янські поселення з'явилися тут у 9-10 сторіччях. Згадується Путивль також у слові о полку Ігоревім, пам'ятці української мови та літератури доби Київської Русі. Сюжет слова розгортається довкола походу новгород-сіверського князя Ігоря Святославича на половців літа 1185-го. Князь недооцінив сильного супротивника, втратив військо та сам потрапив до половецького полону. В Путивлі граді князівна взиває до сил природи, побиваючись за втратою чоловіка. З тих часів хіба що літописне слово дійшло до наших днів. Кам'яні стіни Мовчанського монастиря, посвяченого Різдву Богородиці, лишились найдавнішими старожитностями міста. На початку 17 століття монахи розореної Мовчанської пустині звели над сеймом мури з баштами, собор та дзвіницю. Монастир, виглядом схожий на форт, цілком відповідав викликам суворого часу. Собор Різдва Богородиці – центральна споруда, найбільш укріплена та самодостатня. Архітектурне вирішення церкви-фортеці поєднало в собі стилістику українського та московського бароко із тяжінням до української традиції будівництва високих баштоподібних храмів. Колись чоловічий, а нині жіночий, Мовчанський монастир потопає у квітах. Сьогодні його ворота відкриті потоку туристів та шанувальників культу. Повз міський пляж байдарки прямують за течією Сейму. За кілька кілометрів місто залишиться позаду. Човни проводжає жива музика. Вже неначе темряви немає, і світло сяйне різно кольорові, навколо нього золото в блакиті, навколо нього діаманти квіті. Випадковий епізод походу або, можливо, прощання із Путивлем, повним давніх марень і творчих мрій. У кількох кілометрах нижче за течією
Кам'яна гряда перетинає русло ріки. На групу чекає обнесення човнів. Єдине за увесь похід Сейму. Теплий подих землі парує у ранковій свіжості. Вже холодні серпневі ночі нагадують про наближення осені. Сполоханий сонцем туман заплутався у луговому павутинні. Квітковий павук полює на більш осяжну здобич. Йому не потрібні ловчі тенета. Притаєний мисливець нападає із засідки. Павук не має масивних ікл хеліцер для захоплення здобичі. Його ставка – точність укусу. Хижак мітить ушийний відділ жертви. В разі успішної атаки отрута миттю знерухомить навіть джмеля. Для людини укус квіткового павука не становить небезпеки. Нижче сіл Сафонівка та Красна ріка простягається у малонаселену місцевість. Впродовж дня на берегах не побачити людських домівок. До найближчих сіл доведеться пройтись пішки. Гаєчка Болотяна – рухлива пташка родини Синицевих. Знайшла удосталь корму на прибережній вербі. Шкідлива для дерева гусінь виявилася корисною для маленького птаха. Гаєчка про всяк випадок позбувається озброєної жвалами голови. Занадто гострої їжі для органів травлення. Свого часу гусені сонцевика адмірала пощастило перетворитися на дорослу особину. Метелик харчується не лише квітковим нектаром. Його можна зустріти на березі, зайнятим поглинанням мінеральних солей з вологого ґрунту. Мікроелементи необхідні адміралу для існування та продовження роду. На крутому березі навпроти Нечаївки стали табором. У селі вирішили поповнити запаси питної води. До Нечаївки 15 хвилин пішого ходу. Вздовж мережі видовжених озер тягнуться подвір'я. Колись велике село, сьогодні зовсім спустіло. Більшість хат стоять без господарів. Деякі оселі вже перетворилися на невисокі земляні кургани, порослі деревами. Лише місце у лінії забудови наштовхує на думку, що під зеленню залишки людської оселі. Наочна трансформація сучасного буття в археологічний шар. А тут людей осталося вже. Чоловік може і 30 буде. Це з дітворою з усім. Це ми дивилися, там хати такі порозбирані вже, да? Ото порозбирали, покупляли і на дрова порозбирали. А хто покупляв із-за кирпичу? Купляють хати, де таке походне шифер, железо знімають, там, кирпич. Якщо автобус зараз почав ходити вже, а то не ходив, глухо було. Це як папуаси тут.
От згодом все хуже. Це ще що орендатори не розпахали луг. А то в оренду багато людей піддавали луг. Так це що ще не розпахали, але скоро розпашуть, що нігде буде карася поймати. Природа тут хороша. Нема ніяких тут перспектив у нас. За селом сосни є і написано на трафареті заповідник. А чи воно? Дичь, звісно, є тут. Нори. То Вітькина собака там риє, там мишей шукає. Вайка його тут бігає. Загадкою, на яку нам не вдалося знайти відповіді, стала цікава обставина з історії села. Нечаївка тягнеться вздовж озер, які насправді є залишками пересохлого русла ріки, судячи з усього Сейму. Лишається незрозумілим, чому село, якому за офіційними даними кілька сот років, стоїть не над сучасним Сеймом, а над його давнім висохлим руслом. Можливо, причина у паводках, що не давали хатам підступитись ближче, або стариця колись була основним руслом ріки. За 8,5 кілометрів нижче від Нечаївки дещо незвичне привернуло увагу. З дна піщаної коси безперервним струменем підіймався газ. Для місцевих відпочивальників це явище виявилося відомим уже не один рік. Можливо, тут проявили себе поклади східного нафтогазоносного регіону України. І хто знає, чи не з'явиться десь поряд нове родовище блакитного палива. Безліч дрібниць, що супроводжують сплав Сеймом, складаються у розповідь. Єдиний за усю подорож зустрічний кулик-набережник поквапився зникнути з очей, ніби жаліючись на хижацьке ставлення людини. Верховодки самою своєю присутністю дали знати, що вода у Сеймі швидка та чиста. Квіти плакуна протяного привабили цитринця або лимонницю. Своєю появою метелик повідомив, що найближчим часом триматиметься гарна погода. За несприятливих умов лимонниці воліють сховатись та зробити паузу. Для цього мають крила, схожі на листя, тому живуть довше та зустрічають аж 2 весни. Незвичайна гарна рослина із ніби точеними колосками привабила зупинитись та запам'ятати себе. Щоб згодом ми дізнались її ім'я – смикавець бурий. Берегові ластівки зашуміли, що їх колонія гідна не меншої уваги. Промовчала лише озерна жаба, яка примостилася високо у ластівчиній норі та змусила задуматись, що даремно пробувати пояснити усі прояви загадкового світу довкола.
Під крутими глинистими берегами Сейму видніються стрункі силуети річкових мешканців. Головня європейського можна зустріти у чистих проточних водах. Риби тримаються поверхні, під кручами або навислим гіллям, де збирають комах, що падають у воду. Представник мирної родини Коропових, Головень не пропустить нагоди ухопити і невелику рибку. Один з найбільш поширених хижаків Сейму теж буває маленьким. Навички полювання із засідки для молодої щуки є навичками виживання. Підводні зарості – найкраще місце для гри у схованки. Жваві гірчаки, вівсянки та верхівки не досягають великих розмірів та мають чимало природних ворогів. Риби почуваються у безпеці, тримаючись зграї. Сотня очей вірніше помітить наближення хижака. Допитливість притаманна не тільки представникам людського роду. Варто лише застигнути на хвилину, як плавця оточують зацікавлені риби. Деякі зазирають у маску, інші намагаються ущипнути беззубим ротом. Серед усіх підводних мешканців окуні, здається, переживають найбільшу внутрішню боротьбу між обережністю та нездоланною цікавістю. Остання бере гору. Швидка течія Сейму ускладнює перебування на відкритих ділянках ріки. Повалене дерево може бути зручним укриттям. До зграї пліток приєднуються великі окуні. Прозорість Сейму дозволяє познайомитись із багатьма мешканцями прісних водойм, побачити надзвичайне у звичному. На межі 20-го та 21-го сторіч для більшості українських річок існували місця або пори року, коли плавець, затримавши подих, міг милуватися підводним світом. Глобальні зміни клімату, десятки років промислових та побутових забруднень, вирубок лісів, хижацького землеробства не минулись даремно. Сьогодні невеликі річки стали безпросвітно мутними, змілілими та спустошеними. Великі водні артерії України тримаються довше, але і вони поступово втрачають свою душу. Хочеться вірити, що на Сейм та його мешканців чекає краще майбутнє. Весла байдарок мірять водний шлях. Дійство за бортом нагадує театр. Змінюються декорації, чергуються сюжетні повороти. Дійові особи досконало грають ролі. Глядачі, розмістившись у ложах, плещуть за допомогою весел. Село Мутин примітне мостом через Сейм, а також археологічною знахідкою поховань давніх воїнів, що мали при собі зброю кельтського зразка та могли бути сучасниками Христа.
За 1,5 десятка кілометрів від Мутина байдарки входять у старовинне козацьке село Жолдаки. Жовдаками або жовнірами у давнину називали польських ратників. Багато води плинуло за обрій минулого. Сюжетні арки на Сеймі сягають незміримих глибин історії. Після оголошення антракту минає ще на 1 кілометр, перш ніж групі вдається стати на ночівлю. Береги заповнені відпочивальниками. Лишається вибирати між зручними, але вологими піщаними косами або урвистими кручами, на які не просто підняти човни. Нові дні наповнюють подорож подіями, простягають сонячні доріжки за бортом. Лишають позаду стрічки мостів. Рух у ритмі ріки не обтяжується цілями та розпорядками. Час тече вільно, подібно воді. День може вмістити тиждень, а тиждень минути мов день. Минають кілометри, і кручі старовинної козацької столиці Батурин здіймаються над Сеймом. Дерев'яні башти та стіни є частиною форту 17 століття, відбудованого вже у наші дні. Колись на цих пагорбах розгорнулися трагічні події, що не дадуть забути про ціну, яку платив український народ за право бути. Письмові згадки про Батурин датуються 1625 роком. Спершу місто входило до складу Речі Посполитої, пізніше – Української козацької держави або війська Запорозького. Коли спроба реставрації України-Русі гетьманом Богданом Хмельницьким захлинулась у затяжній визвольній війні, козацька держава потрапила під протекторат Московського царства і була розділена по Дніпру між Річчю Посполитою та Московією. У 1669 році Батурин став гетьманською столицею лівобережної України, а через 39 років був стертий з лиця землі разом з усіма мешканцями. Страшно помстився Петро І козакам за те, що їх гетьман Іван Мазепа прийняв сторону супротивника Московії, шведського короля Карла XII. 2 листопада 1708 року полки генерала Олександра Меншикова пішли приступом на Батурин. Оборонці поступалися числом, але мали багато гармат. Не без допомоги зрадників, що показали таємний хід до фортеці, московити взяли місто. Далі послідувала жорстока розправа над населенням. Батуринці були піддані тортурам. Чоловіки, жінки, діти – усі вбиті, а місто спалене. В один день було погублено близько 15 тисяч душ. Через півсторіччя після тих трагічних подій Батурин пережив друге піднесення. Останній гетьман війська Запорозького, Кирило Розумовський,
активно відбудовував та розвивав місто. Садиба самого гетьмана збереглася до наших днів. Сучасний Батурин – охайне містечко, наповнене музеями, старожитностями, а також козацькою пам'яттю. Лишаючи позаду Віх і Старець, ріка простягається на захід. Від Батурина до гирла Сейму близько 40 кілометрів водного шляху, уміщених у 5 десятків звивин русла. Там, де Сейм зустрічає Десну, доходить кінця історія, яку нам оповідала ріка. У ній несподівані повороти та краєвиди, життя, наповнене квітами і різнотрав'ям, метушнею птахів та сплесками риб. У підніжжі високих круч оживають міфи про давні народи – скіфів, ранніх слов'ян, про буття України Русі. Та не все кануло у минуле. Петля часу з глибин історії кидає тіні на день сьогоднішній. Сейм подарував зустрічі, теплі літні дні, розповів про рибалок, привітні пляжі, вечірні багаття, про те, що колесо життя обертається своєю чергою, і жоден його оберт для нас не повториться. Але якщо знову захочеться почути оповідь Сейму, завжди можна рушити у похід.